Ну что ж, Кривавол предлагает принимать премьер-министра тем, кто волнуется. Я думаю, що багато українців хотіли б випити корвалолу, коли подивляться на прем'єр-міністра, на президента, на події в парламенті. Але є одна проблема. В людей немає коштів ні на корвалол, ні на інші ліки. Бо вартість ліків в наших аптеках, як мінімум, у 5-7 разів завищена порівняно із нашими сусідніми країнами. Саме тому, для того, щоб у людей була можливість і корвалол пити, і ліки від тиску, каптопрез, наприклад, і від серцево-судинних захворювань, ми зареєстрували в парламенті законопроект для того, щоб пенсіонери, кожен український пенсіонер безплатно щомісяця отримував ліки. Тому що сьогодні людина заходить в аптеку як у музей, на копійчану пенсію купити ліки не може. І внаслідок цього минулого року в Україні померло понад 400 тисяч людей від серцево-судинних захворювань. Це перше місце в світі. Я абсолютно переконаний, що цих людей можна було б врятувати, якби в них була в кишені пачка таблеток, чи їм вчасно дали укола. Тому якщо для прем'єра корвалол це не проблема, то для багатьох українців це величезна проблема. І оскільки прем'єр порадив українцям пити корвалол, звичайно, хотіло, щоб всі люди були здорові. Але, як кажуть, старость не радость, бо, як правило, люди старшого віку. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся міністра підтримати наш законопроект про те, щоб українським пенсіонерам щомісяця надавати безплатно ліки. Якщо мене будуть звинувачувати у болтовні чи в популізмі, як це робить нинішня влада, то я хочу навести приклад Польщі. У Польщі вже рік діє закон, по якому кожен польський пенсіонер може безплатно отримати ліки. І ще дуже цікаве повідомлення з Польщі. У середу польський парламент за ініціативою польського президента прийняв закон і знизили пенсійний вік для польських жінок і чоловіків. Наш президент Порошенко, я не знаю, як він це зміг, але він наклав вето на наш закон, який ми прийняли в січні місяці, і рука не дрогнула, коли він накладав вето на закон, щоб наші українські жінки у 55 років мали можливість виходити на пенсію. Польський президент знижує пенсійний вік, український президент ветує мій закон про можливість українським жінкам 55 років виходити на пенсію. Тому, для того, щоб українські жінки не пили корвалол, щоб вони нянчили онуків і нормально жили, я звертаюсь до керівництва парламенту з вимогою внести до зали парламенту наш закон, подолати вето президента і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію. І нарешті останнє, що стосується медичної тематики. Учора я разом із своїм колегою Денисом Силантьєвим і іншими ми зареєстрували законопроект, де пропонуємо кожному, хто претендує на державну службу, депутату, чиновнику, міському голові тощо, перед тим, як кудись балотуватися, довід подати про психічний стан, про залежність від наркотиків, від алкоголя і від усього іншого. У селі, коли людина хоче на тракторі працювати, вона повинна піти довідку взяти, обстеження пройти. А в нас, вибачте, стають президентами, депутатами, міністрами, і ніхто не питає, чи не алкаші вони, чи не наркомани вони, чи все в них нормально із психікою. І тому ми пропонуємо прийняти закон для того, щоб українці не пили корвалол, спостерігаючи за владою, обстежувати всіх, хто хоче керувати країною. Причому обстежувати ретельно. І що, крім всього, я готовий перший пройти це обстеження. Прекрасно. На наркотичну залежність я ніколи в житті не вживав, дайте дерево постукати, я ніколи в житті не вживав наркотиків, я готовий пройти обстеження на алкогольну залежність, ну інколи горілку п'ю, але це не залежність, і безумовно на психічний стан здоров'я. Олег Олегович, смотрите, тут ще і рекомендую всім іншим так зробити. Вже нам з Василем. Ні. Хорошо, ми підемо їсти. Всім іншим, я маю на увазі, починаючи від президента. Президент, прем'єр, міністри, депутати, усі повинні обстежитися. Ми тільки казали, знаєте, українські журналісти скажуть большое спасибо. Ще справку о фізпідготовці потрібно мати тренера. Теж непогана ідея.